У дебюті активніше виглядали динамівці, які відразу взялися за справу, і після першого холостого кивка головою над попереченою, у наступному моменті вони ледве не відкрили рахунок, коли Бісєдін, отримавши м'яч на груди, наступним ударом спрямував його у дальній кут, втім Юрчук другим темпом приборкав і забрав Шкіряного. І коли, здається, дніпровці більш-менш втягнулися у гру, несподівано на рівному місці пролунав вибух, детонатором якого став найдосвідченіший Кравченко. У простій ситуації, вибиваючи сферу навмання, він поцілив нею у Ротаня, від якого вона відскочила прямо на хід Бісєдіну, якого у карній зоні збив Юрчук, і арбітр, не вагаючи, сказав на 11-метрову позначку, ударом з якої Циганков шансів голкіперу не залишив. За 10 хвилин по цьому другий подарунок гостям зробив Логінов. У районі сектора кутового прапорця він віддав Шкіряного прямо на ногу динамівця. Далі послідував пас Гонзалеса на Шепелєва, і той під гострим кутом впритул розстріляв ближній кут воріт господарів. Незабаром десь у схожій ситуації один перед бойком опинився Когут. На жаль, він вирішив гатити прямолінійно на силу, але то було не краще рішення, і голкіпер киян перевів сферу на кутовий. За хвилину до сигналу на відпочинок динамівці провели показову трьохходівку. Чигурко відверто проспав Миколенка, і простріл останнього на дальній стійці у шпагаті замкнув Бісєдін. Після такого, звісно, повернутися у гру важко будь-кому. Хоча підопічні Дмитра Михайленка подібну спробу зробили, коли Когут після навісу зі штрафного маківкою черкнув м'яч, і той шуснув повз бойка за лінію площини білого прямокутника. А зрештою, вже через 8 хвилин гості відновили статус-кво різниці у три м'ячі. Після довгої діагональної передачі з власної половини поля Ротаня Вербіч виявився вправнішим у силовій боротьбі з Бровченком, з-під якого він вдруге поцілив у ближній кут володінь Юрчука. На цьому і була вичерпана гольова феєрія цього видовищного і красивого за всіма канонами футбольного поєдинку, де прогнозовано успіх святкувала вища за рангом команда. Втім, і ту, що поступилася, дорікнути язик не повертається. Вона не просто відбивалася навмання і била вперед, а намагалася грати і відрізками робила подібне непогано. Але то був випадок, коли клас виявився сильнішим за порядок, якого особливо у першому таймі господарям саме і не вистачило. Не получилось по счету нам дать бой динамовцам, при том, что настраивались серьезно. Вот, наверное, на сегодняшний день это наш уровень. Может быть, и можно было сыграть более лучше по счету. Вот, но я думаю, тяжело в чем-то упрекнуть наших ребят. Наверное, все-таки это наш уровень. Немного другой темп, другие скорости. Прежде всего, принятие решений. И, конечно, за ошибки наказывают совсем по-другому. Потеря мяча на своей половине поля, ну, как правило, заканчивается или ударом, или опасным моментом. Поэтому я разочарован немного результатом. Но, тем не менее, все равно сделано много. Это хорошее достижение, выход в полуфинал для молодой команды. Поэтому эти же слова сказали сейчас и в раздевалке, похвалили ребят и сказали не расстраиваться. Наверное, наши кубки еще впереди. Наши ребята отнеслись серьезно к этой игре, и желание, и настрой был. Так что, я думаю, и контролировали ход матча. Хотя команда, на самом деле, Днепр понравился, Днепр один, да, наверное, так будет правильно сказано, потому что стараются играть в футбол, хорошие и такие ребята подобраны, не бьют мяч вперед, так что мы к этому тоже готовились и больше, конечно, строили нашу игру, что контроль мяча будет, но больше на перехватах, где-то в отборы в центральной зоне были неплохие такие моменты, которые именно мы требовали в этой игре, но шаг оставался до финала, мы минимальную задачу мы выполнили.